Каїв, Харківська область. По сьомій доріжці Андрій Диндик, Львівська. По шостій Денис Тесленко, Дніпропетровська, Кіровоградська області. По п'ятій Сергій Бородін, місто Київ. По четвертій Станіслав Мельников, Одеська область. По третій Денис Нечипоренко, Черкаська. По другій Анатолій Сінянський, Дніпропетровська область. По першій доріжці Артем Ахкозов, Дніпропетровська область. На старт! Увага! Першим перетинає лінію фінішу Станіслав Мельников, Одеська область, стартовий номер 954.